Всім привіт! Погляньте, яка ось така морська краса. Це дуже класний та зручний комплект для малюка від бренду H&M. Він складається з футболочки, а також класного комбінезончику. Дивіться, який класний ось такий морський принт якорі. І це SPF-відсоткова бавовна, тому матеріал м'ягесенький і приємний на дотик. Ідеальний підходить для літніх днів. Ось такий зручний круглий виріз горловини з кнопочкою для зручності при одяганні і зручні короткі рукавчики. Бачите, легесенький матеріал, нічого не буде перетискати і не буде спекоти. Класний такий комбінезончик йде в принт в полосочку. Ззаду маємо гумочку для зручної фіксації на тілі і бретельки, які можна регулювати. Зробити їх трішечки довшими або коротшими за допомогою ось таких гуточків. Ось так покажу, тобто якщо на інших гутах зашиваємо, то виходить трішечки довше. Зручний завужений кріп можна носити з ось такими стильними підкатиками. І всередині у нас де легка махровонитка. Це також 100% бавовна, тому матеріал приємний до тіла малюка. Класний комплект, ідеально підходить для літа, тому що вдало вибрати розмір, обов'язково заходьте на сайт iLoveMami.com.ua у таблицю розмірів. Вдалих вам покупок!